скрадалися лісом, заглиблюватися далеко в хащі не наважувались. Вибирали путівці ближче до шосе. Провідником стала Ванда. Відько був міським хлопцем, не знав лісу, не орієнтувався серед дерев, весь час боявся, що вони заблудяться, зіб'ються з дороги. Ванда лише всміхалася. «Не бійся, хлопчику, я виросла на Поліссі, знаю кожну травинку, кожну ягідку». Пурхнула, наче вивірка, на галявинку, покружляла між соснами і принесла Відькові жменьку суниць. «Пригощайся дарами лісу». Сонце повертало на захід, хотілося їсти. Остарбайтерський пайок, півкільця ковбаси, що його видали на дорогу, вони вже й забули, коли проковтнули. Попили води з боліця крізь Вандину хустинку, але голод цим не втамували. «Підемо цією дорогою», – запропонувала Ванда, показуючи на колію від підводи на піску. «Десь поблизу село або хутір. У нас на Поліссі, кажуть, іще присілок, а там живуть люди. Попросімось на нічліг, заразом і нагодують». Так і сталося. Коли вийшли на околицю села, Ванда залишила Відька на узлісі, а сама подалася городом до крайньої хати. Невдовзі повернулася. «Ходімо зі мною», – покликала Відька. «Така привітлива господиня. Німців у селі немає, а староста живе на протилежному кутку. Я сказала, що ти мій брат, ми потрапили в облаву і втекли. Навіщо обманювати добрих людей?» Вечеряли вареною картоплею з ряженкою. Господиня постелила їм у світлиці, а спозарання розбудила і дала в дорогу вузлик з їжею. Благословила. «Хай вам Бог допомагає, дітки!» Від того села до Києва було ще 60 кілометрів. Можна б молодими ногами подолати таку відстань і за день. Та Ванда з Відьком не поспішали. Стояли теплі літні дні, настрій був радісний, куди їм квапитись. Іноді гострою шпичкою колола думка про домашніх, як вони там, адже нікого не встигли повідомити. Єдина надія, що Відька бачили хлопці з базару і принагідно перекажуть усе Миколці Кайлу, а Ванда вийшла з дому, іначе крізь землю провалилася. Якось перемелиться, заспокоював її Відько. Синьою стрічкою попереду заблищала річка. Перед нею запашний луг. Розулися і побігли босоніж по густій траві. «Як тут гарно!» – зітхнула Ванда. «Ох і спека!» – проказав Відько і запропонував. «А може викупаємось?» Ванда не заперечувала. Якийсь дбайливий хазяїн накосив свіжої трави, а просохлу згріб у невисокий стіжок. Дівчина зайшла за нього і кинула Відькові: «Тільки не дивись на мене, гаразд?» Роздяглася і стрибнула у воду. Відько пірнув слідом за нею. Купалися, бризкались, жартували. Нараз Ванда підпливла до Відька і притиснула до нього голим тілом. «Вітюню, хлопчику мій!» – прошепотіла вона і припала до нього губами. Річка була неглибока, води по груди. Вони стояли на слизькому дні і цілувалися. «Ходімо!» – раптом сказала дівчина, схопила його за руку і потягла за собою. Вони лежали на запашному сіні, і Відько цілував бруньки її пружних грудей. Він ще ніколи не бачив зблизька жіноче тіло, не пестив його, не притискався. «Хлопчику мій, Вітюню, ну йди ж до мене, йди!» – задихалась від любощів Ванда. Як це сталося, Відько потім не міг пригадати. Пам'ятав лише, що припав до неї, відчув під собою її тверді груди, напрягся і раптом наче кудись провалився.
і відчув сором. Йому було ніяково перед Вандою за свою незграбність. Ванда полежала мовчки, заплющила очі, немов заснула. Відтак перевернулася на бік, обхопила Відька в обидві руч і проказала: «Тепер ти завжди пам'ятатимеш жінку, яку ти врятував від Німеччини». «Жінку?» – пробурмотів Відько і повернув до неї обличчя. «Хіба ти жінка?» «А ти навіть не зрозумів?» – усміхнулася Ванда. «Хлопчику мій». І розповіла, як на другий день війни її зґвалтував їхній дільничний. Увечері, зустрівши Ванду на вулиці, він покликав її до себе ніби для того, щоб видати довідку. Мовляв, у воєнний час усе може статися. Ванда й раніше помічала, що молоденький міліціонер косить на неї оком, та не надавала цьому значення. Легковажно повірила йому і пішла. В цей час оголосили повітряну тривогу, загули сирени, люди в паніці розбігалися, ховались хто куди. У кабінеті дільничний зашторив вікно і згасив світло, а потім накинувся на дівчину і мучив її аж до ночі. Заплакана Ванда повернулася додому і про все розповіла матері. Та на ранок кинулась у міліцію, але дільничного не знайшли. Він ще в досвіта відбув на фронт. Тепер шукай вітру в полі. «Тому-то, Миля Григорівна, так тремтить над тобою», – раптом здогадався Відько. «А ти думав», – посміхнулася Ванда і знову пригорнулася до нього. Серце заколотало в грудях. Звідкись узялася снага, по тілу розлилося передчуття близької млості, і він уп'явся в неї губами. До Києва вони повернулися на третій день. Безупину розповідали, як потрапили в облаву, як їх везли в машині, як виструбнули з кузова і пробиралися лісом додому. Але очі їхні блищали, не було в них ні суму, ні переляку. Відько невпізнано змінився, став нестерпний, ні за що навішував мені стусанів, грубо відповідав матері, доводячи її до сліз. «Ненормальний», – огризався я після кожного його виврику. А потім Відько перестав приходити ночувати. «Йду на риболовлю», – кидав матері. «Там, на Трухановому острові, я й заночую». І виходив з квартири. В липні Відькові виповнювалось 16 років. Того дня зранку, збираючись на вулицю, він зупинився перед тріснутим дзеркалом одежної шафи і довго критично оглядав себе. Плюнув у долоню і прилизав неслухняний півник на маківці. Раніше з ним такого не бувало. Навіть я звернув на це увагу. «Повернуся пізно», – проказав мені на прощання. З Вандою вони зустрілися на Подолі. Відько заздалегідь подбав про човен, кинув у нього весло, відчепив ланцюг від стовбура осокора. На Ванді була легенька спідничка і материна кофточка. В руках вона тримала букетик білих ромашок. Підбігла до човна, Відько подав їй руку, і вона стрибнула всередину. «Це тобі», – простягла йому букетик квітів. «Вітаю з днем народження, з повноліттям. А в подарунок квіти, і ось я сама». Відько соромливо опустив очі. Вигрібав проти течії одним веслом, сидячи на кормі. Дніпро обмілів після весни. Важко було долати хвилі тільки попід берегом. Струмінь зносив човна вниз. Але це тривало якихось 5 хвилин. Далі вже проступали глибокими залисинами піщані коси Труханового острова. Обминаючи їх, спливли за течією на південь і завернули в затоку. Потім купалися в теплій воді. Ванда була весела, жартувала, удавано пручалася. «Наш Вітюня сьогодні іменинник,
а потім ніби в неї почали рости крила. Захотілося відштовхнутися від землі і злетіти. Обхопила його шию, занурилась вустами в солоні губи. Їй почулося, наче довкола лунає спів, чудовий пташиний спів. Губи одірвалися від його обличчя, і раптом пролунав гучний зойк. Пташиний спів перетворився на стогін, і в нього вилилась її душа. Втома по цьому хлопцеві, по його пестощах, чоловічій силі, грубості. У тому зойку спорожнилась її жіноча туга. Вони лежали горілиць на колючій траві, дивились у бездонне небо. Ванда зірвала травинку і провела стеблиною по Відьковій щоці. «Ну!» – ляснув він долонею себе по лицю. Ванда розпростала руки, наче крила, і раптом заспівала. «Цілуй, цілуй, цілуй її! Знов молодість не буде!» «Ніколи не чув цього романсу?» – запитала трохи перегодя. «Ні», – зізнався Відько. «А в цих словах глибокий зміст? Нічого немає в світі вічного. Чує моє серце, скоро й ми розлучимось. Чорний круг гіркої долі вже кружляє над нами», і надії тягло на патетику. «А що, як ми поженимось?» – знагла проказав Відько. «Скажемо про все своїм, про те, що у нас кохання, і житимемо як чоловік і жінка». «Дитино ти моя, Вітюню», – протяжно відповіла Ванда. «А на що ж ми житимемо?» Додому Відько з'явився пізно ввечері. Губи в нього розпухли, на шиї червоніли плями від поцілунків. Мати подивилась на нього і все зрозуміла. А Ванда немов перечувала, що та їхня зустріч остання. Через тиждень вона знову потрапила в облаву. Цього разу не було кому її врятувати, і завезли дівчину-красуню аж у Німеччину. Розділ 19. Остання подорож. Квітло літо. Рясно вродила земля, визрівали фрукти, овочі, наливалась соками городина, а в місті, як і раніше, з харчами було скрутно. Мати знову зібралась у село і вирішила взяти з собою мене, так би мовити, на літнє оздоровлення. Зима видалась важкою, ми довго голодували, мерзли, тож навесні кволий дитячий організм зовсім виснажився. Мати змінила маршрут. Тепер ходила міняти на південь від Києва. Там села заможніші, головне, мішечники стали користуватися транспортом. У тому ж напрямку він ішов порожній. Їздили на товарняках. Вибирали состав, що формувався неподалік від вокзалу, і непомітно залазили на відкриті площадки. Найзручніше було влаштовуватися в будці для супровідників вантажу. Така будка стирчала на кожній 2-3 площадки. В ній можна пригнутися, і тебе не бачитимуть. До того ж, і дах над головою на випадок дощу чи жаркого сонця. Єдина незручність у тому, що будка вузесенька, розрахована лише на одну людину. Однак під нею звисала металева приступка. І ми з мамою збиралися вчинити так. Я сидітиму у будці на мішку з речами на обмін, а мама прилаштується на приступці. Та спочатку треба було дістатися до тієї будки, а зробити це теж нелегко. Товарний состав охороняли поліцаї. Вони стояли вздовж насипу і не підпускали до нього сторонніх. Сторонніми ж були переважно міські міняйли. Або, як нас іще називали, мішечники чи клуночники. Тому найзручніше ускочити в товарняк десь на околиці Києва, на перехресті залізниці, зокрема на Солом'янці. Тут допоміжні колії вливалися в головну, і поки переводили стрілки, состав
і посадовила на нього мене. Сама ж збиралася стрибнути на ходу поїзда, щоб поліцаї не встигли її стягти. Тому скрадалася поміж вагонами, бо худорлявий поліцай таки запримітив її і стежив. Я сидів принишкло і не висовувався з будки. Якщо мене засічуть, буде погано. Сидіти на мішку незручно, мулько. Цього разу мати везла на обмін господарські товари – крейду, купорос, цвяхи, залізні вироби, замки. Нарешті смугаста рука семафора підвелася вгору, локомотив різко свиснув і рушив з місця. Вагони, штовхаючи один одного буферами, нехідь посунулись уперед. Мати вихопилась з-за водокачки, де переховувалась від наглядача, і стрибнула на приступку будки, в якій сидів я. Поліцай повернув голову в наш бік, помітив мамин маневр, та було вже пізно. Состав набирав швидкість. Наздогнати вагон і висадити знахабнілу мішечницю розлючений стражник уже не встигав, тому схопив каменюку і жбурнув у маму. Кидок виявився влучним. Камінь поцілив мамі в коліно. Закривавлена нога стала на очах пухнути. Мати сиділа на металевій приступці і плакала від болю і образи. Розуміла, з покаліченою ногою далеко не втечеш, тим паче, що найголовніші випробування чекали на нас попереду. Всі вузлові станції були оточені щільним кордоном поліцаїв. Коли состав зупинявся, варта перевіряла вагони і витрушувала звідти мішечників. Їх зганяли докупи, відбирали майно і вели до жандармерії. А там уже сортирували кого куди – здоровіших у Німеччину, слабших на інші примусові роботи. Тому, не доїжджаючи до станції, клуночники звільняли площадки. На повороті, коли поїзд пригальмовував, кидали на землю свої речі, а слідом за ними стрибали самі. Далі йшли пішки або, поминувши станцію, очікували наступний состав. Ми з мамою опинились у скрутному становищі. Стрибати на ходу з розбитою ногою вона не могла. Коліно набрякло і сильно боліло. Вся надія лишалася тільки на те, що перед Фастовим семафор буде закритий і поїзд зупиниться. Однак сталося найгірше. Ми прибули на станцію без зупинки. Мати навіть не пробувала тікати. Нас виштовхали з наглядацької будки, відібрали мішок з товаром, а самих вивели на оточений поліцаями майдан перед вокзалом. Заплакана мати нахилилась до мене і прошепотіла. «Зайди он у ті кущі», – показала на схил біля насипу. «Перечекай, поки нас поженуть, і вертайся до Києва. Тримайся подалі від залізниці». Розпитаєш людей, вони підкажуть дорогу. Тільки не бійся і не плач. Поцілувала мене і проштовхнула крізь кордон поліцаїв. Пропустіть хлопчика справити нужду. Я сидів у кущах і спостерігав за мамою. Мішечників назбиралося душ 15. Їх вишикували по двоє і погнали дорогою до селища. Супроводжували Міняйл 5 хлопців у чорних мундирах з сірими нарукавниками. Вони повільно їхали на велосипедах, один попереду і двоє обабіч колони. Я дивився їм услід і гірко плакав. Минув якийсь час. Поліцаї повернулися в приміщення станції, майдан спорожнів. Припікало сонце, хотілося їсти. Я підвівся і рушив стежиною уздовж залізниці. Стежина вивела мене на курний шлях. Дибав по ньому, оглядаючись довкіл. Безлюдне поле, розпечена земля, припорошена пилюкою придорожня трава. Де я і куди прямую? Ступав світ за очі і думав, оце і все.
коли зовсім знесилися, присів у затінку під кущем і не щувся, як заснув. Снилося мені, наче мій братуха Відько узяв мене з собою порибалити. Плещуться хвилі, блищить засліплююча вода. Відько розкручує вудку, довгу горіхову галузку з білою ниткою замість волосіні, а я подаю йому наживку – сірих мух з металевої коробки. Ми вже ходили з ним рибалити. Напередодні Відько загадав мені наловити мух. «Тільки, щоб вони були живими», – попередив і дав бляшану коробочку, в якій зберігав тютюн, витрушений з підібраних на вулиці недопалків. А сам подався до Миколки Кайла позичити гачки з тих, що виготовляв на продаж Петро Іванович. Я ловив на вікні мух, обривав їм крильця та й ховав у коробку. Коли розкривав її, щоб кинути туди чергову жертву, безкрилі комахи вистрибували і швидко розповзалися по підвіконню. Тож довелося й далі калічити їх, аби вони не так жваво бігали. Я відривав їм ще по дві лапки. Відько чіпляє на кований гачок муху і закидає у воду. Тремтить чутливий поплавок, корок, проткнутий сірником, спливаючи за течією. Брат смикає вудлище, щоб закинути знову, а наживки на гачку вже немає. «Гей, ти заснув там, чи що?» – кричить він до мене і торсає за плече. Я розплющив очі і побачив перед собою дівчиську. Нечесане кудлате волосся, на тілі довга брудна спідничка і розірвана вигоріла ковтина з чужого плеча. «Ти живий?» – запитує вона. В очах у неї переляк. «Христино, а йдино сюди!» – суворо кличе її чорнява літня жінка. Вона сидить під кущем і догризає скоринку хліба з молодим часником. «Не чіпай чужого! Збирайся! Час вирушати!» Вони підводяться і йдуть. Я дивлюся на них. Дівчина оглядається на мене і корчить міни. Жара не спадає, а мені так хочеться їсти. Підхоплююсь і біжу слідом за ними. «Де дорога на Київ, скажіть, будь ласка?» – запитую жінку, наздоганяючи їх. «А що ти там забув?» – недовірливо дивиться на мене вона, не зупиняючись. «Я там живу». Жінка непевно махає рукою. «То йди собі». Плентаюсь за ними. Вони босоніш, а я у вичовганих дірявих сандалях. Невдовзі попереду з'являються хати, мабуть, село. Жінка з дівчиною прискорюють ходу. Я трохи відстаю. Бачу, як вони збочують зі шляху. Жінка ховає під тополею свій клунок і раптом починає накульгувати – штовхає під бік дівчину, і та заходиться слізьми. Біля першої хати вони зупиняються, хрестяться і благально промовляють: «Подайте, Христа ради, нещасним погорільцям! Лишилися без даху над головою, тиняємось по світу, бо не маємо домівки. Допоможіть, чим можете!» Просить милостиню дівчинка. Жінка тільки кволо схлипує, простягаючи руку. З хати виходить молодиця, виносить кілька яєць і окраєць хліба. Подає дівчинці та вдячно киває, хреститься. «Благослови вас, Господи!» – бажає молодиці жінка. Я мовчки наближаюся до них. Певно, в мене також вигляд жебрака, бо молодиця раптом зникає в дверях і повертається зі шматком хліба. Витирає фартухом огірок і пригощає мене. «Ось тобі, дитино!» «Він не з нами!» різко блимає на мене з-під хустини чорними очима жінка-жебрачка. «Ну то й що, як не з вами? Він же теж голодний. Не помирати ж йому серед людей!» дивується молодиця. Обійшовши село, ми повертаємось у поле. Жінка підбирає свою торбу.
кліпаю на неї очима, ледве стримуючись, щоб не розплакатись. Соромно перед дівчиськом, яке стоїть поруч і з-під лоба позирає на мене. «Іди геть, я тобі сказала», – підвищує голос жебрачка. «А в який бік іти до Києва?» – перепитую я. «Іди куди хочеш, тільки щоб я не бачила тебе», – лютує вона і кидається до мене з кулаками. Я накивав п'ятами, бо ще й справді уб'є. Біг аж поки задихався. Далі пішов повільніше. На душі було тоскно, хоч водночас і радів з того, що мав чим підобідати. Завернув на леваду, поїв. Посидів, обдумуючи, що ж робити, і вирішив іти далі. На розвилці шлях розгалужувався, як у тій казці. Прямо підеш, смерть свою знайдеш. Повернув праворуч і, не поспішаючи, дошкандибав до іншого села. «Спробую і собі попросити милостиню», – надумав я. Але на вулиці нікого не було. Стояла пообідня спека, і люди поховались по хатах. Стукати ж у двері не наважувався. Нарешті біля хатини помітив за рідким тином темну постать. Хатка була низенька, під стріхою, дивилася на світ маленьким підсліпуватим віконцем. І що мене особливо здивувало, замість димаря над нею стирчав банячок без днища. «Подайте, Христа ради, сиротині!» – проказав я протяжним голосом. «Допоможіть, чим можете!» Мені так стало жалко себе самого, що я відчув, як на очах виступили сльози. Постать випросталась, і я побачив перед собою стареньку бабусю. Вона була в довгій, широкій чорній спідниці, в ковтині з такої ж чорної матерії, а голову їй покривав очіпок, прострочений уздовж кількома зборками. Бабуся підійшла до хвіртки, подивилась на мене добрими очима і співчутливо запитала: «Звідки ж це ти мандруєш, дитино моя?» «З Києва», – спроквола, вичавив з себе. «Це ж подумати, з самого Києва. Мабуть, і не їв давно. Голодний, га? Заходь. Я тебе нагодую». Я ступив на подвір'я. Дві полохливі курки шугонули від мене в город. Судячи з усього, собаки тут не тримали, тому я почував себе сміливо. У відгородженому кутку невеликих сіней праворуч кувікало порося. Подолавши високий поріг, я опинився у маленькій кімнатці. Власне, це був не поріг, а глибока сходинка. З сінети опускався на застелену травою долівку. В кімнаті було два віконця. Зліва більшеньке виходило на вулицю, а меншеньке з протилежного боку, над лежанкою. Навіть не віконце, а просто засклена щелина виглядало на город. Під віконцем стояв невеликий стіл, далі просторе покуття з іконами. Ікон було багато, штук 6. Посередині під рушником рама зі скорбним ликом Ісуса Христа. Під ним ледве блимав вогник лампадки. Праворуч одразу ж за дверима височила аж до стелі піч, займаючи майже половину кімнати. Біля неї в закутку рогачі й кочерги. На покуті стояла ще одна мебля – грубий ослінчик. А на ньому сидів здоровений чорний котяра. Він навіть не зреагував на мою появу, тільки на мить розплющив зелені очі і знову задрімав. Навпроти печі на стіні висіла засклена рамка з пожухлими фотографіями. З них дивилися троє молодих червоноармійців, чимось схожі між собою, тільки на них були різні головні убори. На одному – будьонівка з великою п'ятикутною зіркою, другий – у військовому.
Я мовчки спорожнив їх. Вона з цікавістю споглядала за мною, поки я орудував дерев'яною ложкою, а потім запитала. «А ти хоч хрещений?» «А як же?» – відказав я і розповів, як мене торік хрестили в Михайлівській церкві у Києві. «Це добре, що тебе похрестили», – зауважила бабуся. «Тільки ж, наситивши черево своє, треба подякувати Богові за хліб насущний». Я винувато підвівся з-за столу і незграбно перехрестився, косячи очі на стару. «Роби так завжди», – повчала вона, – «і Господь не полишить тебе в біді». Потім хазяйка довго розпитувала мене, хто я і звідки, як тут опинився. І я про все чесно повідав їй. «Господи, скільки ж мук випало нашим дітям за наші гріхи великі», – проказала вона і тричі поклала на себе хрест. Спека спала, сонце хилилось на захід, і я хотів уже збиратися в дорогу, та старенька зупинила мене. «Тобі поспішати нема куди, заночуєш у мене, а далі, як Бог дасть». І я залишився, стомлений враженнями і довгою ходьбою приліг відпочити і швидко заснув. Прокинувся від якогось гомону. Розплющив очі і довго не міг збагнути, де я. Жеврів кволий вогник лампадки, на долівці стирчали на околішках темні постаті, запнуті чорними хустинами, і напівголосно щось шепотіли. Нарешті я зрозумів, вони моляться. Обличчям до них стояла моя хазяйка, тримаючи в руці грубу книгу, і щось протяжливо промовляла. Інші жінки час від часу підтягували їй: «Господи, помилуй!» Здивований незвичним видовищем, я скрутився калачиком і лежав, затамувавши подих. Потім жінки підвелися і хором заспівали: «Вірою во єдиного Бога Отця». Мелодія була така врочиста, хвилююча, що мене пройняв дрож. Голоси зливалися в злагоджений хор, і здавалося, наче спів лине з-під землі, з глибокого провалля, що починається одразу ж за припічком, на якому я лежу. Потім спів обірвався, перейшов у речитатив. «Святий Боже, святий Хресний, святий Безсмертний, помилуй нас». Вранці на дворі закричав півень, заковікав у сінях під свинок, замекала коза. Старенька прокинулась, мабуть, ще вдосвіта, бо вже щось бурмочучи годувала порося. Сварилася з козою, виганяючи її в череду, що сунула вулицею. Потім винесла куркам дерев'яні ночви з їжею і тільки тоді почала поратись біля печі, орудувала рогачами, пересуваючи горщики. Я зрозумів, що вона готує сніданок, і почав збиратися. Але хазяйка цього разу не відпустила мене. «Тобі нема куди поспішати», – повторила те саме, що й учора. «Поживи в мене, помолися за свою неньку. Якщо проситимеш Бога від щирого серця, твоя молитва дійде до нього, і Микола Чудотворець зробить так, що мати твоя повернеться». Щось мені імпонувало в цій старенькій, і я вирішив залишитися. Тим паче, що вона скаржилася на свою неміч, нема кому навіть дров наколоти. Все в цій хаті виглядало незвичним для мене. Незвична сама хазяйка, баба Настя, незвичний і котяра. Кіт був її улюбленцем і співбесідником. Вона розмовляла з ним як з людиною. Скаржилася на життєві незгоди, радилась у справах. А він почувався господарем, зверхньо позирав на неї, раз у раз позіхаючи. Відправляючи мене по воду,
ще звалиться в неї разом з цеберком. Ввечері я зробив для себе ще одне відкриття. Кіт пив горілку. Баба Настя налила йому в посудину молока. Він підійшов, понюхав і скривився. Стара довго вичитувала йому, мовляв, зовсім загордився. Не можна бути таким вередливим. Відтак принесла із сіней літрову пляшку, плеснула з неї каламутної рідини в чашку з відбитою ручкою. Перехрестилась і випила, бурмочучи: «Господи, прости мене, грішницю!» А решту поставила на долівку. Кіт одразу ж пробудився від сплячки, підскочив до широкої чашки і вмить висмоктав самогон. Тоді почухав лапою мордочку, ліниво потягся і гордовито вийшов з хати. Багато цікавого почув я від баби Насті. Чоловіка її, ще як утворювали колгоспи, заслали кудись у Сибір. Відтоді жила вона одноосібницею. Мала маленький присадибний городик і виховувала трьох синів. Сини її, ясні соколи, швидко повиростали, набралися сил і розлетілися хто куди. Не хотіли залишатися Ставром, син Куркуля, і подалися подалі з України. Жоден з них так і не повернувся до рідного гнізда. Мати лише встигала одержувати похоронки. Старший поліг на Халхін-Голі, середульшого вбило під час фінської кампанії, а найменший пропав безвісти на початку цієї війни. І зосталася я одна-однісінька на старості літ, закінчила свою розповідь бабуся. Єдина моя надія на Господа Бога. Як Він скаже, так і буде. Прибрав моїх синочків, ясних соколів, за мої гріхи перед ним. Тепер жду, не дождуся, коли прибере і мене. Єдиною розрадою в житті баби Насті лишилася віра в Бога. Вона була фанатичка, суворо додержувалась релігійних канонів, коли що їсти, коли якому святому мученикові молитися. Вечорами, годинами стояла перед іконами, поминаючи всю свою рідню до третього коліна – мертвих і живих. Двох синів поминала за упокій душі, а третього – і за упокій, і за здоров'я. Молилася щодня, била поклони Богові зранку, в обід і перед сном. На вечірню молитву часто приходили її подруги, такі ж знедолені жінки, молоді і старі. Поступово вона прилучила до моління і мене. Я завчив молитви, читав разом з бабусею Євангеліє, акафісти. Якщо видавався похмурий день, ми, впоравшись по господарству, сідали з нею в хаті на припічку і вдвох співали релігійні пісні. «Проспали ми, прогуляли ми, все царствіє небесне є. Прилітали до нас два голуби, два сизії. Тож не голуби, не сизії, то два янголи-хранителі». Вона знала безліч таких пісень і навчала їх мене. «У тебе гарний голос», – казала баба Настя. «Став би деяконом, ото б радість парафіянам». І вона взялася готувати мене в священнослужителі. Була в неї потерта сіра сукняна ковдра з синіми смугами по краях. «Німецька», – багатозначно казала баба. Накидала її на мене, наче ліврею, тицяла в руку саморобне кадило з німецької бляшанки з-під консервів і вимагала: «А покажи на мені, як треба правити службу». І я показував, читав псалми і виголошував молитви. Баба повторювала за мною і молилася. Це була якась серйозна напівгра. «Алілуя! Алілуя!» – писклявим голоском.
і плакав. «Це добре, що ти плачеш», – заспокоювала мене старенька. «Значить, у тебе м'яка душа. Кожна людина мусить бути доброю, не таїти в собі зла на інших. Будь милосердним, як Господь, і життя твоє стане світлим». Особливо подобались мені розповіді про великомучениць Варвару і Катерину. Дівчина з заможної родини порвала з батьками і присвятила своє життя служінню Богові, зазнавши за це жорстоких тортур. Яка сила духу, захоплювався я. І перш ніж лягати спати, стоячи навколішки перед іконами, щовечора повторював: «Свята великомучениця Варвару, моли Бога за мою мамоньку, свята великомучениця Катерину, моли Бога за нас». Найулюбленішою книгою для читання був для нас Києво-Печерський Патерик. Цей фоліант у масивному окладі баба Настя зберігала в оббитій мідною бляхою скрині, що стояла під ліжком, на якому я спав. Виймала патерик бабуся в день котрогось із святих, знаходила розповідь про його життя і вголос читала. А я роздивлявся малюнки. Сторінки книги пожовкли від часу, на них лишилися масні плями від свічок і клопів, і просякнуті вони були специфічним запахом старих паперів. Одного разу баба Настя зачиталася так, що забула про господарські справи. Звечоріло, поверталася в село череда. За вікном мукали корови, тоненькими голосками мекали кози. Ось-ось мала прийти бабина коза Галка. Покинувши все, ми стрімголов вискочили з хати зустрічати її. Та коза, як і все в бабиній хаті, була незвичайна. Хитрюща, мов лисиця, чорна, з білою плямою на лобі і довгими крученими рогами. Галка мала дуже вередливий характер. Добре знала своє подвір'я та, проходячи мимо, дивилась, чи є хтось удома. Варто їй було побачити бабу Настю, як вона задирала голову і бігла, мов скажена, куди очі світять. Тоді вже її на силу відшукаєш. Бабуся виходила за село на леваду і до ночі кликала: «Галко, Галочко, Галюню, ну йди вже додому. Іди, моя люба, йди, моя красуня, я ж тебе давно чекаю». Галка вихоплювала з темряви і бігла до хати. Якщо ж на подвір'ї не було нікого, Галка відкривала рогом хвіртку і забігала додому. Але й тут крилася небезпека. Вона стрибала в город і влаштовувала там розгардіяж. Гризла все підряд, товкла, ламала, руйнувала. Тому бабуся ховалася за тином і вижидала, поки Галка ступить за хвіртку, щоб одразу накинути їй на шию шлею і прив'язати до кілка. Так вона збиралася зробити й того разу. Сіла під тин і принишкла. Кози довго не було, мабуть, пленталась аж у хвості череди, і старенька непомітно законяла. Я порався на городі. Галка проскочила крізь хвіртку, двері в хату залишилися відкритими, і вона попрямувала в кімнату, побачила там розкриту книгу і заходилась її жувати. Отямилася баба Настя від гуркоту. Наситившись сторінками з розповідями про життя святих, Галка взялася нишпорити по казанах і глечиках. Бабуся кинулась у хату, та було вже пізно. Від патерика лишилися тільки тверда оправа і обгризаний корінець. Мабуть, наша улюблена книга виявилась непоганою і на смак. Коза вирячила на хазяйку великі сірі очі і
і зовні, і по натурі. Баба Настя, незважаючи на свої роки, була струнка, ходила з гордо піднесеною головою, зберегла зуби і почуття власної гідності. А Євга – пряма протилежність. Одноока, зморщена, без зуба, ще й до всього крива. Одна нога в неї була перебита, і без ковіньки вона не могла зробити ні кроку. Їхні життєві шляхи то сходились, то розбігались. Народилися в одному селі, разом дівували, вийшли заміж. Майже водночас Бог послав їм первістків. Бабі Насті сина, а Євзі – дочку. А потім настала революція, громадянська війна, колективізація, і їхні долі розійшлися. Євжин чоловік розкуркулював Настину родину. Організовував у селі комуну, а потім колгосп, був його першим головою. Євга в усьому підтримувала чоловіка, виступала на зборах, руйнувала церкву, спалювала ікони, стала ударницею праці і навіть їздила на виставку в Москву, як передова ланкова. Грамота про це і досі висіла в її хаті у засидженій мухами рамці. Та ось прийшов 37-й рік. Євжиного чоловіка забрали, мабуть, за те, що був аж надто активним партійцем. Дочка вже давно перебралася в місто, і Євга зосталася сама. А коли ще й потрапила під трактор і її покалічило, зовсім змінилася. Вдарилася в релігію, день і ніч вимолювала у Бога прощення за свої тяжкі гріхи. Так вона знову зблизилася з Настею. Тепер це були дві старі, понівечені життям бабусі, яким уже нічого ділити між собою. Різнилися вони й характерами. Баба Настя розважлива, не дуже балакуча, поміркована у словах і вчинках. А Євга наче вогонь, криклива, сварлива, метушлива, сповнена невичерпної енергії. Стрибає по селу з кутка в куток, знає, де що скоїлося, хто що сказав, у кого що болить. Недарма її по вуличному дражнили бабою Ягою. Ще перед війною до Євги приїхала на літо погостювати онучка. Дочка вийшла заміж за військового і жила з ним аж у Раві Руській. Баба навіть не знала, де та Рава Руська, казали, близько від Польщі. З тих пір, як почалася війна, від дочки не було жодної звістки. Жива вона чи загинула разом з чоловіком – невідомо. Відомо тільки Всевишньому. А онучка Діна тим часом так і лишилася в бабусі. І стара молилася за здоров'я своєї єдиної дочки. Я давно придивлявся до цієї смаглявої дівчинки з довгою косою. Ми були з нею приблизно одного віку. Діна весь час господарювала, допомагала напівсліпій бабусі, купалася на городі, годувала птицю, вечорами доїла корову. Євга не могла нахвалитися своєю онучкою, стрибала з ковінькою по селу і всім розповідала, яка в неї гарна помічниця. Поступово ми подружилися з Діною, разом бігали на річку, на луг. Одного разу вона повела мене до чередників. Хлопці були старші від нас. І підкреслювали це, задавалися, курили. Тютюну, звичайно, не мали. Скручували цигарки з сухої трави, кашляли, аж плакали від смердючого диму. Та все одно затягувались. На мене вони поглянули вороже. Докурили свої самокрутки і запропонували зіграти в залізку. Гра була нескладною. Цілишся в лунку з гудзиками, кидаєш залізяку, і чия впаде найближче до лунки, той і перемагає. В мене навику не було, тому я програв. Довелося відривати всі три гудзики, що їх мав на одежі. Один